Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння» та наш сюжет «Антіфейк Стоп Підробка». Ми хочемо, щоб клієнти купували тільки якісне та оригінальне насіння по всій території України. Тому ми робимо ці сюжети. Зверніть увагу, перед нами упаковки з насінням компанії «Саката». Обидві упаковки являються оригінальними. Ми можемо отримувати насіння як в такій, так і в такій упаковці. Але нові упаковки ось такі, з новим дизайном. І так, зараз ми відкриємо упаковку томату «Лінда». І перш я хочу розказати, що ми маємо на упаковці. Це назва «Саката», це фотографія, назва гібриду або сорту, назва культури, кількість насінин в упаковці, номер партії, протруєне чи ні. На зворотньому боці також інформація, назва, партія, кількість насінин в упаковці, маса тисячі насінин, протруєне чи ні. А також як застосовувати упаковку насіння. І адреса виробника. Зараз ми відкриємо з вами і подивимось, як саме виглядає оригінальне насіння томату компанії «Саката». Насіння протруєне тірамом і пофарбоване в блакитний такий колір з перламутром. Дякую за увагу. Купуйте тільки якісне та оригінальне насіння в супермаркеті «Насіння». Дякую. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.